Мамо, я ніколи не хотіла так жити, як в ту ніч. Ці слова своєї доньки Анни Ірина Купрієнко ніколи не забуде. 2 березня в 5-поверхівку, де жила її донька разом із чоловіком, влучила російська ракета. Родина перебувала під завалами понад 3 години. Говорит, я услышала первый взрыв. Говорит, муж, к сожалению, не слышал. Он крепко спит. Говорит, и мы подорвались с дивана и начали бежать в сторону ванны. И больше я ничего не помню. Потом, как выяснилось, прошло 5 секунд, 4 секунды до второго взрыва. И они оказались зажаты в очень маленьком коридорчике. Под плитами, многотонными плитами. И как потом она мне говорила, что Юра, ну он это не помнит, говорит, как-то меня, говорит, подвернул под себя рукой. Пані Ірина каже, діти не розуміли, де вони знаходяться і що з ними. Відчували тільки сильний запах сірки. Когда мы пришли в себя, мы начали рукой чуть-чуть расчищать вот эту пыль, потому что, говорит, я начала терять сознание. А муж, говорит, постоянно повторял: ты разговаривай, говорит, со мной, разговаривай со мной. Разговаривай со мной, только не, ну, не уходи. И мы пытались, говорит, расчищать это все, потому что дышать было просто нечем. Очень, говорит, было больно. Но, как оказалось, уже потом я разговаривала с зятем. Это такой был адреналин, и, видно, такие были защитные функции организма, которые его так ступорнули. Он ничего не помнит до момента, как его спасатель уже тянул. Цей рожевий коридор – все, що залишилось від квартири Анни Купрієнко та Юрія Федірка. Пані Ірина розповідає, рятувальники, ризикуючи власним життям, пробирались крізь завали, аби врятувати її доньку та зятя. Сразу накрив, сразу віддав свою куртку, він зняв бронежилет, свою каску. Це ризик, великий ризик. От я це бачила, коли передавалась на люльку, тільки не розуміла, що це передавалося. Це він себе все знімав. І потім вже... Говорит, обнял меня, говорит, крепко-крепко, говорит, держись за меня, говорит, а я за него так, говорит, держалась, что ты мне сейчас руку сломаешь. За день до трагедии Анна та Юрий дізнались, що чекають на первістка, розповідає Ірина Купрієнко. Намекнули, но не сказали до конца, сказали, что соберут всю семью, и для нас будет радостная новость. Но я как мама догадалась, что мы очень ждали. Вот, я очень сильно переживала по этому поводу, но сейчас, слава Богу, розвивається, росте, будемо чекати. Через 2 доби, 4 березня, з-під завалів дістали і собаку пари – французького бульдога Міру. Вона була подарена Юрою Ані на 25 років, вона дуже хотіла. І, звісно, моральне стан її улучшилось, коли дзвонили і вже друзі кричали в трубку, що вона навіть не повреждена. За словами Ірини, донька отримала велику кількість забоїв та гематом. Нині продовжує лікування вдома та готується стати мамою. Її чоловіка з лікарні випишуть не скоро. Він отримав рвану рану голови, у нього було внутрішнє кровотечення, врачі вдалили селезенку, многочисленні забої також і дуже серйозна травма кисти левой руки. Сейчас стоит аппарат Елизарова, очищается рана, и дальнейшее будет очень серьезное лечение и пересадка кожи на руку, и постановка искусственного сустава. На Анну Купрієнко та Юрія Федірка, крім фізичного відновлення, чекає і психологічна реабілітація, зазначає мати дівчини. За її словами, пара весь час розмовляє про ніч 2 березня, коли вони дивом вижили, та лякаються ледь не від кожного шурхоту. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.